Спорудження водної арени Тернопіль розпочалося ще минулого року. Перша черга проекту передбачає реконструкцію водойми каналу, ширина якого становитиме 120 метрів, довжина 1,5 кілометри, а глибина не менше 7 метрів. Запланована також реконструкція пішохідного мосту. Зараз тут проводять підготовчі будівельні роботи, готують майданчики, забивають сваї, заливають фундаменти під трибуни. Також вже завершуються роботи із укріплення берегової лінії. На завершенні зараз і технічні умови, значить, там повинні бути нові сучасні каналізаційні мережі, тому що будуть туалети, буде душові. Значить, наступним чином скважина, де буде питна вода, також дорога, яка на 1,5 кілометра, де зможуть монтуватися камери і супроводжувати спостереження по ходу, як ведуться спортивні змагання. Приблизно вже біля 5 мільйонів гривень співфінансування з міського бюджету виділено, і цей проект все успішно реалізовується. І зараз ми очікуємо дофінансування реалізації цього проекту з боку державного бюджету в еквіваленті практично 6 мільйонів 980 тисяч гривень. Тобто в межах 7 мільйонів гривень буде ще спрямовано на першу чергу до будови водної арени Тернопіль. Вздовж каналу побудують причали, велосипедну доріжку, фінішну та стартові вишки, трибуни для глядачів, службові та складські приміщення. Спортивний об'єкт міститиме також місця для урочистих подій, стоянок автомобілів, спортивний комплекс з ігровими та тренажерними залами, спортивні та ігрові майданчики. Перша черга вже дасть можливість в цьому році проводити всеукраїнські, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для нас вже важливо, щоб в цьому році відбулися перші всеукраїнські змагання з водних видів спорту на базі водної арени Тернопіль. Я очікую, що це відбудеться найпізніше, це друга половина вересня, початок жовтня. У 2022 році в Тернополі Міжнародною федерацією веслування на байдарках і каної запланований чемпіонат світу з ганботу. Це веслування на човнах «Дракон». Це 20 мужчин або жінок, є мікси, де міняються мужчини з жінками спільно, значить, і будуть проводитися чемпіонати світу. Значить, розраховується попередньо десь в межах 5-7 тисяч учасників. Завершити першу чергу робіт тут планують до кінця літа. У загальному спорудження водної арени у Тернополі дасть можливість не лише підтягнути рівень місцевих спортсменів, а й проводити тут важливі міжнародні змагання.